день Миколаївський стадіон «Юність» перетворився на арену змагань чотирилапих улюбленців собак. Там відбулася традиційна виставка. Яким породам віддають перевагу жителі міста та як готувались до цієї події, бачила наша знімальна група. Поки готували до роботи ринги, глядачі могли побачити захоплююче видовище. Майстерність дресури демонстрували вихованці Центру дресурування «Золотий легіон». Вразили змагання на швидкість. Відстань приблизно в 20 метрів собаки долали за кілька секунд. Але тут не просто демонстрували собак, було за що поборотись. Сьогодні тут проходить сертифікатна виставка собак всіх пород. Значить, з присудженням победителям титулів чемпіон України і кандидат чемпіони України. Значить, зареєстровано порядка 200 собак. У нас осінню завжди порядка 200, весною собак 250-230 збирається. А поки всі бажаючі дивились розважальну програму, власники собак-учасниць готували своїх улюбленців до виступу в рингах. Причому хвилювались господарі, а не їхні вихованці. Хоча для справжнього собаківника його собака найкраща. У цій родині улюбленець – бернський зенненхунд Адам. Ми чемпіони України, багато наград отримуємо, все время участвуємо в виставках. Ну, тим не менше, хороший друг, замечательний охранник. А ось Ніколь ще маленька, хоча вже зараз московська сторожова своїми розмірами привертає увагу. Господар обирав собаку за певними якостями. Частний дім, потрібен хороший охранник. Відзиви почитали в інтернеті, людей пообщались вживую і вирішили приобрести. Думок власників собак багато, як власний пород. Однак зрозуміло одне – в першу чергу обирають друга, улюбленця, собаку, яка зрозуміє господаря з одного погляду. Олена Міщенко, Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.